Дитяча хвороба СМС-залежність приносить операторам сотового зв'язку зовсім не дитячі гроші. На 74 тисячі гривень надіслав текстових повідомлень підліток із Сімферополя. Відправляв їх із маминого службового мобільника. Щоб компенсувати збитки, матері-одиначці доведеться безкоштовно працювати щонайменше 5 років. 16-річний Денис вирішив підвищити рейтинг своєї сторінки на сайті, де спілкуються мільйони людей. Схема проста. Надсилаєш відповідну смс-ку на вказаний номер, маєш 10 голосів. Телефон попросив у мами, в неї безлімітка коштом підприємства. 10 вечора візьму, там я вже спати ложусь. Хоча візьму телефон, посилаю там. Ну візьмі. Ці смски безплатні, да? Майже півтора місяця хлопець старанно працював на свій рейтинг. Щовечора відправляв близько сотні смс-ок, думав безкоштовно. А потом, когда мне сказали, что пришла вот такая сумма денег, я немножко прибалдел, потому что я не знал, сколько там стоимость смс-ки, не было указано. Потом я захожу на сайт, они мені показують, я смотрю, мені просто 16 гривень, одна смс-ка, то 10 голосів. Рейтинг на сайті обійшовся у 74 тисячі гривень. Спочатку подумали помилка. Оператор надав доказ – роздруківку на 77 сторінках, де переважно фігурував лише один короткий номер. Я коли це узнала, мені просто навіть не було ні слів. Був єдиний шок. Він говорить, мама, поругайся, покричи, поплачи, але я не могла. Я просто дійсно була в шокі. Жінка віддала всі заощадження – 8 тисяч гривень. Директор підприємства домовився з оператором виплачувати суму частинами до кінця року. Відтак мати хлопця має віддати ці гроші підприємству. Жінка сама виховує сина. Її зарплата – еквівалент саме тієї сотні смс-ок, які син надсилав щовечора. Это получается, мне надо 5 или 6 лет работать бесплатно на предприятии и не получать зарплату. Вікторія Рубан працює в одній із компаній операторів мобільного зв'язку. Її підприємство таким батькам, як Віка, допомогти не може або не хоче. Тут вже як подивитися. Фактично сьогодні немає можливості обмежити отакі дзвінки вихідні на платні телефонні номери, у тому числі на 8800, у тому числі і на короткі платні номери, які тарифікуються за підвищеними тарифами. Проблему знаємо, розуміємо, над нею працюємо. Саме так відповідають оператори на запитання, як уникнути розтринькування грошей з мобільного. Обіцяють вже незабаром створити систему, яка блокуватиме дзвінки та смс на короткі номери. В Європі доступ до сумнівних розважальних вікторин чи до еротичних заставок блокуються без питань. Батьки самі можуть це зробити одразу після купівлі дитині апарата стільникового зв'язку. Вітчизняні оператори обіцяють згодом те саме, та експерти ринку переконані, про наміри лише говорять. Втілювати їх у життя ніхто не квапиться. Наталка Сафіханова, Андрій Курдюков, Крим ТСН 1+1.